24 лютого 2022 року я проходив строкову службу у Мукачеві. Тоді нас зранку підняли по тривозі. Старший офіцер сказав, що почалась війна. Через 2 місяці я вирішив підписати контракт з побратимами, якими проходив строкову службу. Через 2 тижні нас вже зібрали на виїзд. Ми провели 3 місяці під Житомиром, під білоруським кордоном. І потім нас відправили в Донецьк на Вугледар. Я старший гранатометник, і моя ціль – знищувати ворожу техніку і піхоту. Заїхали на позиції на нульову лінію. Були обстріли, це війна. Потім нас привезли вже на ротацію між позиціями. Ми мінялися 10 днів на позиції, 10 днів в тилу. На даний момент я зараз знаходжуся у відпустці на реабілітації після поранення. Хочу чим швидше стати в стрій і поїхати до своїх побратимів. Цей штурм тривав 10 годин. Цей мені день запам'ятається на все життя. Заїжджало 2 БМП і 2 танка. Мій побратим на сусідній позиції БМП підбив. Піхота російська пригнула вже в наші окопи. І наші хлопці дуже хорошо справились, без втрат, без 300-х.